У Києві шахрай видерев у пенсіонерки цінні речі. Чоловік зателефонував старенький і, назвавшись сином, попросив грошей, бо нібито потрапив до лікарні. Оскільки готівки у жінки не було, то вирішила продати все, що мала – прикраси, картини та старовинні золоті монети. Їх згодом забрав невідомий, що назвався товаришем сина. Коли ж наступного дня прийшов вдруге, його вже чекала поліція. У нас затриманий мешканець іншої області, раніше судима особа, яка притягалася раніше до кримінальної відповідальності за вчинення корисливих злочинів, а також злочинів, пов'язаних з законним обігом наркотичних засобів.